Перший день серпня в Олександрії позначився благодійним танцювальним флешмобом. Всі, хто з 17 до 19 години у цей день був на площі Леніна, міг бачити виступи творчих колективів міста і району. Багато хто з дітей підтанцьовував і таким чином теж долучився до флешмобу. Цей захід організували Союз солдатських матерів спільно з волонтерською групою Олександра Маковецького. Нам допомагала дуже велика кількість людей. Особлива подяка дітям з інтриги і хореографічного колективу «Вікторія», які відкликнулися і нам в цьому допоможуть. Бо якби не вони, цього б заходу не відбулося. Серпневий танцювальний флешмоб привернув увагу багатьох олександрійців. Цікавими були виступи колективу «Вікторія», що працює при Користівській загальноосвітній школі. Дівчата у гарних українських костюмах продемонстрували 4 народні танці. Сьогодні ми беремо участь, тому що наша країна потребує особливої підтримки. І от наш танцювальний колектив «Вікторія» підтримав таку акцію, яка проводиться по всій Україні. Акція в допомогу бійцям АТО. Я вважаю, що на території України відбуваються дії не зовсім нормальні для звичайного буття. Тому хочеться, щоб все пошвидше завершилося. І найближчим часом, щоб наша Україна все-таки розцвіла, заграла новими кольорами. І щоб на сході України все-таки був мир. І щоб все було гаразд, так як було завжди і буде. Не залишилися байдужими і взяли активну участь у флешмобі вихованці школи моделей «Інтрига». В нашій школі моделі «Інтрига» навчаються дітки від 4 років. І ми стараємося виховувати, крім гармонії, стиля, красоти в дітях, чувства вкусу, ще і чувство патріотизму, відповідальності за родину, за свою країну, щоб в якихось поступках, наприклад, маленький чоловік мог вже прийняти своє рішення і мати якусь свою определену позицію. І, сходя з того, як є зараз, яка ситуація, у нас в Україні, ми не стараємося скривати це від дітей. Діти повинні знати, яким трудом, яким, ну, трудно слово підібрати, як добувається те, що є у них зараз. Тому чувство патріотизму – це має бути в кожному дитині. Сьогоднішнє мероприятие як нельзя лучше показує, як потрібно об'єднатися людям, як об'єднатися дітям. На флешмоб завітали і українські військові, котрі несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Вони говорять, що допомога волонтерів дуже суттєва. Держава обіцяє в основному взагалі, ну, як і в принципі, а волонтери діють і багатьом допомогли. Багато приборів нічного видіння, тепловізори, оптику всяку, і, ну, та, біноклі, форму дуже часто. Да, ну, волонтери нам дуже допомагають. Да. Організатори танцювального флешмобу планують і надалі проводити подібні заходи на підтримку українських військових. В планах у нас є після цього виступу поїхати в Дніпропетровський воєнний госпіталь. Теж хочемо концерт показати, як танцювальний, так і віршовий, і пісенний концерт для наших бійців, які знаходяться в госпіталі. Головною метою цього танцювального флешмобу було зібрати гроші для потреб українських солдат. Хоча суму зібрали і невелику, всього 217 гривень, але і ці гроші теж стануть у пригоді нашим захисникам. На них волонтери планують купити набори для гоління.